Кожного дня у нашій студії ми говоримо про те, що потрібно все ж таки слідкувати за своїм фізичним здоров'ям, потрібно робити зарядку зранку, іноді навіть для суглобів. Тому що, ну, як не крути, а сила та міць у нашому організмі повинна бути. Отже, до чого я це так довго все розказую? Сьогодні ми будемо говорити про воркаут. Досить таку популярну історію як в Україні, так і в світі. І з цим нам сьогодні допоможе розібратися Станіслав Сичов. Йоу, привіт. Дякую, що ти починаєш ранок у нашій компанії. Слухай, давай одразу до головного. Воркаут. От ми ж бачили всі відосики там, де в інтернеті, або на турніку, або на брусьях. Що це взагалі таке за дисципліна? Як вона виникла? Воркаут – це відкритий доступний вид спорту. Взагалі це стріт-воркаут, улична тренування. Так. Тренуйся, де хочеш, на чому угодно. Воркаут можна віднести навіть як звичайна тренування біг. Це є воркаут. Це також воркаут, да. Вважається. Тренажерний зал – воркаут, вулиця – воркаут. Тобто воркаут – це тренування. Тренуйся, де хочеш. Тобто, виходить, от ми з тобою зараз сидимо в таких приємних білих кріслах, і якщо ми, наприклад, встанемо і будемо там від бильця віджиматися, це теж можна вважати воркаут. Так, це є воркаут. І на робочому місці можна собі там приділити 10 хвилин часу? Звісно, звісно, так. Можна поджиматися, можна поставити стульчики, як на брусьях поджиматися, це є воркаут. Тренування. Слухай, а розкажи, будь ласка, як воркаут прийшов в Україну? Тому що я пам'ятаю, ось декілька років тому це був такий, знаєш, бабах. Всі займаються на турніках, усі на брусьях. От де ми запозичили це? В основному це прийшло з Америки, але у нас це було мало визнаваємо, тому у нас є глава федерації Денис Мінін, він живе в Дніпропетровській, він це основав в Україні. Тобто в Україні і в ближайших странах СНГ. Я пам'ятаю просто майстер-класи Мініна, коли там, ну, знаєш, по-перше, вражає міць, людини, яка займається на турниках. До речі, хотів би запитати у тебе, от на твій погляд, от як ти думаєш, що більш корисно? Воркаут, там, де ти працюєш з власною вагою, чи все ж таки тренажерна зала? Все-таки з власним весом. Тому що дополнительний вес, він має свойства щось травмувати. Тобто там позвонок, там сустави якісь, зв'язки і так далі. Давай зараз подивимося на екран. У нас є відео, як займаються воркаутом. Да. Друзі, увага. Так, ось це прокоментуй, будь ласка. Це зараз ми бачимо чемпіонат світу по стрітліфтингу і міжнародні воркаут-батли. Стрітліфтинг, що це таке? Это отжимания и подтягивания с дополнительным весом. Ага, тобто хлопці, я так розумію, що вони працюють не тільки з власною вагою, а ще й жилети одягають з піском, так? Пояс одягають, да, і туди накидають дополнительний вес. Так, ну я дивлюсь, у хлопців відмінна фізична форма. Да. Добре, а скажи, будь ласка, за який період можна, от я знаю, чоловіки приходять у тренажерну залу, аби підкачатися, так, щоб банки були. За скільки часу можна на турніках або на брусьях банки накачати? У кожного по-разному, але я, коли займався, мені уходило на це плюс-мінус 1,5-2 роки, отак от. І можна мати от таку форму, як показали тільки що. Добре, хочеться від тебе почути пораду, от як правильно почати займатися. Просто, звісно, з власного досвіду, я колись приходив на брусья, і знаєш, ця ситуація, коли ти довго нічим не займався, і хочеш одразу там десяточку підтягнутися, або там віджатися, і нормально. Чи можна так робити? Чи все ж таки краще там 5 разів? Взагалі, потрібно поставити себе ціль якусь і йти к ній. Либо, ну, от я, допустим, готуюсь до полумарафону, поэтому я каждое утро встаю и бегаю. Хотя я не люблю бегать, но я знаю, что нам не надо, поэтому я бегаю. Если хочешь себе какие-то банки, пресс, ты должен понимать, что оно тебе надо. Поэтому ты встаешь утром, будильничек 6 утра и пошел. Ага, тобто мені... Нужен стимул, да. Я розумію, що мені потрібно будильник ставити на 4-ту ранку, щоб вчасно прокинутися, встигнути до студії. Тобто, перш за все, найголовніше те, чому потрібно займатися воркаутом, це в тебе повинна бути власна мотивація для цього. Ну, мотивація, в принципі, воркаут – це тренування, тобто можна тренуватися чим хочеш.
Слухай, ну не можу не спитати про такий стереотип, який у нас є. Ми нещодавно з товаришами обговорювали можливість там піти в тренажерну залу, так, займатися. І є обов'язково один, хто каже, я один не піду. Мені потрібна компанія. Так от, для таких людей, чи є якісь організації, можливо, чи клуби за інтересами, куди можна доєднатися? Пожалуйста, на вулицю виходиш, потягуєшся, отжимаєшся на брусьях. Можна в зал не ходити. Тобто, виходить, це все ж таки індивідуальний вид спорту? Ні, це не індивідуальний, тобто, це масове, це для всіх. Так, я тебе зрозумів. Ми дивилися відео, це відбувалося 24 серпня, так? Да, це був міжнародний. Да, да. Розкажи докладніше. К нам это было международное соревнование, то есть чемпионат мира. Прилетали с разных стран, там были и Чехия, и Колумбия, и Чили, и Казахстан, ух ты. Сирия, то есть было более 12 стран мира. У нас был как стритлифтинг, так это были и разные элементы, то есть подтягивание на одной руке, просто подтягивание на турнике, отжимания на брусьях, также были дети. Ух ты. Девочка, если не ошибаюсь, отжалась от пола 227 раз, где-то так. А сколько ей років? Если не ошибаюсь, где-то 8-10. Хай мене Бог помилує. 200 разів віджатися від полу в 8 років. Да. Слухай, ну це, ти знаєш, це вражає. Хочеться дізнатися у тебе відчуття, як наші виступили. Также были воркаут-батли международные. Так. Украина, кстати, заняла первое место. Йоу. Да, второе класс. Место Чили у нас тоже, ребята, летели к нам 36 часов. То есть это был очень долгий перелет. Они прилетели 23 числа, и нужно было им это все подготовиться. То есть смена часового пояса. Ну, ребята молодцы. Слухай, тоді не можу не запитати, скільки потрібно часу готуватися, щоб виступати на таких конкурсах? Кожного по-різному, ну, ребята займаються всю життя, можна сказати, цим. Вони цим боліють, тому вони... Слухай, виходить тоді, що немає ніяких вікових обмежень? Немає. Тобто це як, можете 8 років, то можете 50, 60 і 20, 30. Слухай, а найстарший суперник, ну, найстарший учасник, який був на міжнародному конкурсі, не пам'ятаєш? Не пам'ятаю, чесно. Цікаво просто було б подивитися. Ну, у нас не було цієї категорії номінації, але потрібно буде ввести на наступний рік самі пожилі учасники. Ну, ти знаєш, це буде досить таки цікаво, тому що от я часто бачу новини, там, де люди похилого віку, так поважного, там, кому 60, вони підтягуються там майже 100 разів, і це просто вражає. Да. Слухай, також хочеться поцікавитися, ти являєшся волонтером руху Workout. Да. Що тебе зацікавило в цьому? Я когда-то давно хотел просто познакомиться с Денисом Мининым и Игорем Тайншликом, они, ну, они основатели этого всего. Просто увидел ролик на Ютубе и начал заниматься. Потом у них там были всякие соревнования, я ездил понемножку, ездил, но меня не замечали, надо было что-то сделать. Но вообще я люблю помогать, то есть что-то пойти сделать, подкрутить, там, принести, унести. И так получилось, что первый чемпионат это был в Киеве. Где-то лет 5-6 назад попросился волонтерство, они меня приняли и с тех пор начал помогать. Меня это заинтересовало, сейчас я встречаю иностранных гостей, так. То есть их встречаю, привожу, поселяю, там, если нужно, там, хожу, гуляю с ними, показываю Киев и так далее. Такие организационные питания. Да, да. Слухай, ну... Моя задача просто показать, что такое Украина, позаботиться о них, і щоб вони там далі розказували, що вау, клас, у нас країна така. Слухай, ну, заботлива. Тоді хочеться запитати, що іноземцям подобається найбільше в Україні, от згідно твого досвіду? Язик, український язик. Серйозно? Так. Да. Не навчи нас українського язика, не навчи нам якісь слова. Клас. Привіт, друзі. Це не завжди. А, це ходова фраза, да. Так? Привіт, друзі. Да, привіт, друзі. До речі, класно, що можна навчити паляниця. Да. Просто не у всіх виходить. Точно. Так, слухай. Коли тебе очікувати на змаганнях? Я коли займався, але зараз час ушел немножко в другое направление, поэтому, возможно, я так и останусь на волонтерских основах, буду помогать ребятам. Виступати не планую.
Ну, вибач, тоді за компрометуюче питання. Ти залишив заняття саме тому, що травматичний спорт? Ні, не травматичний. Это можно заниматься, но просто у меня сейчас ресторанный бизнес. Я ушел немножко в ресторанный бизнес и посвятил жизнь ресторанам. Класс. Поэтому. Слухай, ну, ну це... сейчас выхожу, просто бегаю, там какие-то упражнения, там турничок Брюся тоже делаю. Я зрозумів. Слухай, ну хочеться ж також уточнити. Я пам'ятаю зі свого власного досвіду, колись я, можливо, це була неправильна техніка, але я пошкодив собі плече на брусях. От наскільки воркаут саме травматичний? Смотря, что вы выполняли на брусьях. То есть, просто віджимався. Ну, там, типу, нічого. Нужно розгрітися хорошо перед тим, як делать упражнення. Хорошо розм'ятися, суставчики розм'ять хорошо, прогреть мышцы, і тоді займатися, тоді не буде нічого травмоопасного. Так, я зрозумів. Ну, давай тоді поговоримо про фестивалі, які будуть в майбутньому з воркауту в Україні. Смотри, на этот ответ, в принципе, может ответить наш менеджер, написать на страничку в Инстаграме workout.academy.official, и там будет вся информация. Добре. Тоді люди, які волонтери, теж хочуть долучитися до ваших акцій, вони також можуть писати просто, да, і ви приймаєте без... Да. У нас нет какого-то отбора. Хочеш помогати? Пожалуйста, ми раді видіти тебе. Слухай, ну це, ти знаєш, дуже, дуже приємно. Хочеться уточнити також, от саме в Україні. Воркаут уже, я знаю, довгий час. І чому саме він воркаут? Можливо, якось можна було якийсь ребрендинг зробити і там саме для України якось більше. Ну, це ж це тренування. Тобто тренуєшся, де хочеш, на чому угодно. Тому воркаут – це тренування. Ми тренуємося. Добре, а чи може бути таке, що, наприклад, ну, ти сидиш собі в парку, так? Да. Люди собі відпочивають, там, да, мами з колясками їздять, а ти від скам'єчки там віджимаєшся. Да. Якщо підійде поліція, ну, такий кумедний, але все-таки можливо все. Можливо так. Все, але я надіюсь, вона не підійде, зачем їй підходити, що ми такого робимо. Ми ж займаємося спортом. Ну, я думаю, це приветствується. Так. Просто є от останнім часом в основному дуже багато спортивних майданчиків, там, де є і турніки, і брусья. І от, можливо, саме там краще займатися, на твою думку. Чи все ж таки... От... А зараз, да, в принципі, в кожному дворі почти є тренажери, турніки і брусья стоять. Виходиш і займаєшся. Ага. Ну і, слухай, нас... да, хочеться у тебе уточнити ще один такий момент. От я от зараз, наприклад, розумію, що з моїм графіком мені потрібно все більше і більше уваги приділяти своєму фізичному здоров'ю. Mm-hmm. Давай от там топ-3 або топ-5 порад від тебе, от як правильно заходити в воркаут. Перше – це, ну, розігрітися. Да. Що йде далі? Як, на твою думку? Розігрів, заняття і правильне питання. А як правильно харчуватися? Це не вживати солодкого чи? Не їсть плоху їду. Тобто це фастфуди, це жирна їда, це сладка, жирна їсть, там, як сливки і тому подобне. Я зрозумів. Ну, слухай, тепер я точно вже розумію, що треба займатися. Треба спілкуватися. Да, може прямо тут буду. Полежався і все, тренувачка. Слухай, прикольно, якраз у мене зараз буде найближчим часом можливість, я думаю, що можна трішки, да, віджатися. Да. Слухай, ну хотів би в тебе ще запитати, є в інтернеті, знаєш, такі картинки, там де прописано, там, наприклад, перший тиждень 5 підтягувань, mm-hmm, наступний тиждень 10 підтягувань, от вони працюють, чи все ж таки орієнтуватися, да, на, да, свій, звісно, власний організм? Так, да, да, можна в інтернеті, тобто це полезно, в принципі, можна по цим програмам займатися. Так, ну і не можу не уточнити момент з приводу техніки. Адже ти працюєш зі своєю власною вагою, і важливо зберігати саме техніку правильних підтягувань, віджимань. Зараз дуже багато роликів в інтернеті, де можемо побачити правильну техніку підтягування. Навіть той же Денис Мінін, він знімав ролики, де правильно підтягуватися, правильно віджиматися. Це можна все знайти в інтернеті і побачити. Можна прийти з чоловіком, який там вже, допустим, займається, він може тебе підказати, як правильно віджиматися. Либо же він може побачити ролик, побачити на тебе і сказати, правильно ти робиш чи неправильно.
Ну, якщо підрезюмовуючи, то сам собі захотів йти займатися воркаутом. От, будь ласка, друже, і вперед. Так, звісно. Ну, і це прекрасно. Тренування. Я тобі дуже дякую, що ти розпочав ранок у нашій компанії. Друзі, ну що, давайте будемо відвертими максимально. Наш спосіб життя іноді все ж таки змушує нас займатися спортом, тому давайте більше любити спорт, більше любити воркаут і слідкуйте за нашими порадами, як же ж правильно починати робити перші кроки в воркауті. Мене звати Макс Сербін, і я хочу, щоб ваше життя було кращим. Отже, не гаємо часу, переходимо на YouTube-канал «Правда тут», підписуємось, ставимо пальці догори і пишемо приємні коментарі. І, звісно, насолоджуємося корисним та актуальним матеріалом. We'll be right back.